Отец Александр, почекай. Постой тут. Постой тут. Вітаю ўсіх, хто ў гэты месяц адпачынку дайшоў да царквы. Зараз мы пачнём літургію. Учора мы святкавалі усе нашы грамады, збіраліся, мы святкавалі свята Успення Дзевы Марыі. Была вялікая літургія, якую узначаліў епіскап Панарэт, экзарх Літвы. І сёння мы працягваем святкаванне свята Успення Прасвятой Багародзіцы, бо гэта такое свята, якое мае, сапраўды вельмі вялікае значэнне, параўноўваецца з Вялікаднем, бо мы ўспамінаем уваскрашэнне Дзевы Марыі. Яна першая з роду людскога, якая была уваскрашонай сваім сынам, Богам была уваскрашонай, і ўжо жыве ў новай прыродзе. І таму вось гэтае шанаванне Дзевы Марыі гэта вельмі такая важная частка нашай традыцыі праваслаўнай. От калі паглядзець на самыя старадаўнія храмы, якія ў нас ёсць, от і ў Беларусі таксама, гэта, як правіла, храмы Успення Прасвятой Багародзіцы. Вось гэта і ў Жыровіцах Успенская царква, Успенскі манастыр, і у Віцебску Успенскі манастыр, і багата-багата яшчэ дзе. І таксама Кіева-Печерская лаўра, напрыклад, вот яна таксама на свята Успення Прасвятой Багародзіцы. І таму мы сёння вынесем на цэнтр храма плашчаніцу Прасвятой Багародзіцы. І вось гэта такое, такая з'ява ёсць у літургічным жыцці праваслаўнай царквы, літургічная зараз. І вот мы зараз таксама будзем малітоўна перажываць вось гэтую падзею Успення і уваскрашэння Дзевы Марыі. І будзем пачынаць літургію.
Володару небесный, утешителю, Духу истины, Ты всюди присутный, все наполняешь, скарбница добра, життя подателю, приди и вселися в нас, и очисти нас от всякой нечистоты, избав добрые души наши. Слава у вышинях Богу и на земле мир, у людях добрая воля. Слава у вышинях Богу и на земле мир, у людях добрая воля. Господи, в устны мои открый, и в устны мои будут обещать хвалу Твою. Час денничать Господу. Добрословенное володарство Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. У мире Господу помолимся. За мир, звышение и избавление душ наших Господу помолимся. За мир на всем свете, добрый стан святых Божих церква, з'єднання всіх Господу помолимся. За гэтую святую церкву и тых, что с верою, пошаную и страхом Божьим и воходят у ее, Господу помолимся. За сподара нашего, сусветного патриарха Варфоломея, за экзарха и Господара нашего, епископа Панарета, почестных святоров диаконов у Христе, и все духовенство и людей Господу помолимся. За країну литовскую, належные улады ей, за всех, что стерегут ее целости и спокою, Господу помолимся. За Богом стероженную країну нашу Беларусь, наш белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях, Господу помолимся. За гэты городу, все городы и краины, за верных людей, что живут у их, Господу помолимся. За доброе надворье, богатый урожай плодов земных, за часы мирные, Господу помолимся. За подорожных уморы на земли и у поветры, за недужих, за несправедливость неволенных, сестер и братов наших, и за избавление их, Господу помолимся. Каб нам выбавиться от всякого смутку, гневу, беды, недоли и нестачи, Господу помолимся. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Усей святую, беззаганную, наидобрословеннейшую владарку нашу Богородицу и вечно Деву Марию за всеми святыми помянувши, сами себе и один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Господи, Боже наш, Твоя улада недосяжная и слава неспостижная, милость невымерная, любовь до людей невымовная. Ты, володару, по милосердности Своей зерни на нас и на святый храм гэты, и учини с нами, и тыми, кто молится разом с нами, богатую свою милость и спогаду, бо належить Тобею всякая слава, пошана и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Знайди книгу Євангелія по литовську. Там. Вороги Твои молитвами Богородицы сбавься. Ой, нас, молится Тобі, Петре, славицу вестих имя Твое Всевышний, молитвами Богородицы сбавься, уратуй нас. Сыновченки Божия, юношенивцу деся от сынов людских, молитвами Богородицы сбавься, уратуй нас. Я кликал его устами моими, и взвеличил его языком моим, молитвами Богородицы сбавься, уратуй
нами, Богородице, Славца, Дарир дарами биемельскими свеж почуем. Апсалгу киш гальбек посигеле кир глубок муз деве, савая малоне. Свенчався я, скищався я, лабявся и паламента, шловингая мусу валдове дева гимдитоя, ирвисоме отмергали Мария, ирвису швентуосю споменее, патис савевена скита, ирвиса мусу девянима, Кристу и девуй, повязкиме. Вешпате, мусу деве, вешпате, подек саво таутей, Павел да саво паламен, саво божничо свенибеш савгок, пашвянтин кмиленчу ставу наму грожи, ту юас пошловин к саво девишкая галя, ир не палик мусу, куре тавими вилемес. Не ставо ира волча, ир таво королисты, ир галибе, ир гарбе, тево ир сунос, ир швентосис двасюс, да бар ир висадос, ир прамчу амчус. Аминь. Боже, Бог, славы за нас и благослови нас, просветли на всякий славу Твоего и помилуй нас. Среди Божий, что вас рассвятли, уратуй нас и мир, аллилуйя. Мы могли познать на земле штаб Твой, все род людей избавленный Твоего. Сыне Божий, что вас рассвятли, уратуй нас и мир, аллилуйя. Хай славится Тебе, Боже, все народы, хай славится Тебе все люди. Сыне Божий, что вас рассвятли, уратуй нас и мир, поем Тебе, аллилуйя. Земля дала плод свой, Бог нас благословил нас. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас и мир, поем Тебе, аллилуйя. Благослови нас, Боже, и присядь перед Тобою все концы земли. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас и мир, поем Тебе, аллилуйя. Сыну и Святому Духу, и теперь и завсюду, и на веки веков. Аминь. Одинородный Сын и Слово Божие, бессмертный, тело наше возблагодарение, даже тело принять тело Святое Богородицы и вечность Девы Марии, и не назначишь милость статься человеком, и был крестованный в Христе Божественный, нищий смерть, будучи от Святой Троицы, ровным славою Отцу и Святому Духу славно. Дары дарами биемельскими свеж почуем. Апсалгу киш гальбек посигеле, кир глубок муз девесовое малоне. Свечался я, скищался, лабевся и паламента, шловингая мусу валдове дева гимдитоя, ирвисоме отмергали Мария, ирвису швентуося споменее, патис савевена скита, ирвиса мусу гивянима, Христу и девуй, повязкиме. Ту курис сутейки мумс галимибе, сантервие, карту отношаут еще смолда, скурис и си пожадеес, и видите ирдвию артрию сусеринту сютаву варду, пращемус дабар и шпильдик саво тарну, пращемус юнаудей, яущаме амжуе, дуадамас мум ставо тисос поженима, о атейненчаме довонодамас, амжинаи девянима, нестуи сигярас, ир жмонес милентес девас, ир таушловеме скейкеме, тевуй ир сунуй, ир швентаи двасей, дабар ир висадос, ир перамжу амжус. Господа, будем же Господа, Спасителю наш,
Его, Его, Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие прием Тебе, Аллилуйя. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие прием Тебе, Аллилуйя. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие прием Тебе, Аллилуйя. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие прием Тебе, Аллилуйя. Всеуладный Господи Боже наш, які установив у небе чини і воїнства аньолов і арханьолов для служення Твоєї славі. Зраби, каб гети наш уваход був так само уваходом святих аньолов, і каб яны разом з нами служили Тебе і славили Твою добрыню, бо Тебе належится всякая слава, пошана і поклонення, Отцу і Сину і Святому Духу, теперь і завсёды, і на веки веков. Аминь. Доброславленный уваход святых Твоих завжди, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мудрость, станьма прамом. Боже, что воскрес мертвых, Аллилуйя. Все силы небесные вскликали, все давче Христе Боже наш, слава Тебе. Души наши, Отцу и Сыну и Святому Духу, Омли, Пинское пароста, ветка Виленская, Литовская, Русская княжества, Слова, церкви, православный заступник, пастырю добрый наставник, инаковый народа сутешальник, преподобный царевонci, моли Христа Бога, как сбавится душам нашим, веры завсёды и на веки веков. Аминь. Молитвою заступницу нашу Богородицу, что не стыдно молится за нас, могила и смерть ославлю не знать, покоя на масе життя, на життя веролюбня є той, хто посядився в тягоші молодія є. Господу помолимся. Боже святый, Ты меж святых спочиваешь себе, три святым голосом опевают серафимы, и усхваляют херувимы, Тебе все небесные силы поклоняются. Ты из небыту в бытё провел все истное, Ты створил человека поводле образу своего и подобенства своего, и всеми своими дарами его оздобил. Тым, кто просит, Ты даешь мудрость и розум, и не погребовал грешниками, усталевавши делям, збавление покаяння. Ты нас, покорных и невартых слугов Твоих, зробив вартами, и у гэтую годину стать перед славою святого Твоего охвярника, и належное поклонение и усхваление Тебе приносить. Ты, володару, прими от нас грешных в устно три святый спев, и наведай нас у добрыни Твоей, выбач нам всякую провину, сведомую и несведомую,
освяти наши души и тело, и дай нам у побожности служить Тебе во все дни життя нашего, про заступництво Святой Богородицы и всех святых, якие спрадвеку Тебе догодили. Бо Ты, святый Боже наш, и Тебе славу отдаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды, и на веки веков. Святый несмиротный, помилуй нас. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, помилуй нас. Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Святый несмиротный, помилуй нас. Святый святый моцный, святый несмиротный, помилуй нас. Будем уважливыми миру сим. Мудрость. Моц моя и спев мой Господь, ставлю моим избавлением. Моц моя и спев мой Господь, ставлю моим избавлением. Моц моя и спев мой Господь, и ставлю моим избавлением. Мудрость. Коринфянам святого апостола Павла читание. Будем уважливыми. Коли для других я не апостол, але не для вас. Бо початок моего апостольства, печатка моего апостольства, это вы у Господи. Вось такая моя оборона перед тими, які судять мене. Ці ми не маємо улади їсти і пити, ці ми не маємо улади ходити з сестрою жонкою, як позаставили апостоли брати Господа і Кіфа. Ці один я і Барнаба не маємо улади не працювати, хто коли служив у войску за свой кошт, хто садить виноградник і не есть плодов от его, хто пасвить статок і не есть молока от статку. Ці толькі по-человече я говорю, ці не каже гэтае ж самае і закон, бо і ў законе Моисеевым написано: не завязвай пысы валу, які молотить, ці толькі про вала клопотится Бог. Ці дзеля нас наогул написано, бо дзеля что той, хто аре, повинен орать с надеей. Той, хто молить, повинен молоть с надеей. И как отрымать на тое, на что спадзяецца. Коли мы посеяли у вас духовное, ці великая речь, коли отрымаем, пожнем от вас телесное. Коли другие отрымовывают уладу над вами, ці не больше мы. Але мы
не скарысталіся з гэтай улады, але ўсё вытрымалі, каб не ўчыніць перашкоды Евангелию Христовому. Мир тебе. И Духу Твоему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Хай почує тебе Господь у день суму, хай имя Бога Якубового будет тебе обороною. Господи, збав володара и почуй нас, коли будем кликать Тебе. Запали у серцах наших, человеколюбный владару, незгасное світло Твоего богопознання, и отчини в очи нашего розуму, каб нам зразуметь Твое евангельское проповедание. Уклади у сердце наше страх добрословенных Твоих заповедов, каб мы, перемогши усе телесные пожады, могли жить духовным життем, думаючи и робячи все, что приемно Тебе. Бо Ты, святление души и тела в наших Христе Боже, и Тебе мы славу узносим разом за вечным Твоим Ойцом, и з усей святыми добрыми животворным Твоим Духом, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мудрость, станьмо прямо, выслухаем святое Евангелие. Мир усім. Поводле Матвея святого Евангелия читание. Будем уважливыми, сказал Господь притчу гэтую. Царство небесное подобно до володара, який захотел провести разлик с рабами своими, коли он почал проводить разлики, привели до его ко гости, кто был винен ему 10 000 талантов, а покольки он не мел чим отдать, то его владар загадал продать его, и жонку его, и детей, и все, что он мел, и отдать долг. Тады раб той упал, и кланяючися ему казал владару: будь терпеливый до меня, и все тебе заплачу. И владар раба твоего, злитовавшися, отпустив его, и долг даровал ему, а раб той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який винен був йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив, кажучи: отдай мені, що винен. Тады товариш його упав у ноги йому, просив його і казав: будь терпеливий до мене, і все отдам тебе. Але той не захотів, а пойшов і кинув його у темницю, покуль не отдасть долгу. Товариші його убачили, що здарилося, засмутилися вельми, і, прийшовши, розказали владару своєму про все, що відбулося. Тоді його владар кличе його і каже: лихий раб, увесь долг твой я дарував тобі, бо ти упросив мене, чи не належало і тобі помилувати товариша твоєго, як і я тебе помилував. І, розгневавшися, його владар передав його катам, покуль не отдасть усього долгу своего. Так и Отец мой Небесный зробить вам, коли не дарує от сердца своего кожный из вас, брату своему провин его. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сідайте. Дорогие мои, гэта евангельское читание, его сенс, я думаю, цалкам для усіх нас зразумелы, і тут Господь карыстаецца такой традыцыяй, як сказаць, усходняй мудрасці, бо гэта было прынята на ўсходзе у тыя старадаўнія часы, можа нават і зараз, тлумачыць нейкія ісціны праз вось такія параўнанні. І адзінае, на што хацеў бы звярнуць увагу, дык гэта на, можа, такі крышку псіхалагічны бок, калі вось мы пачынаем не дараваць камусьці яго правінаў.
Як гэта выглядае? Гэта заўсёды, ну, не сказаць, што гэта, ну, от просто чалавек не хоча дараваць і ўсё. Гэта заўсёды мае нейкую аснову пад сабой, так як і ў гэтага чалавека. Ён моцна спужаўся, што вось у яго такі велізарны доўг, што ён не мог яго аддаць. І таму вот ён павёў сябе вось так агрэсіўна і неміласэрна ў адносінах да свайго даўжніка. І гэта як бы па-чалавечу можна зразумець. Таксама як можна зразумець, калі ў нас нейкі канфлікт, нейкае супрацьстаянне, нейкая крыўда. Гэта не проста так, гэта нас сапраўды пакрыўдзілі. Нас сапраўды зачапіла. Нам хочацца адказаць, нам хочацца таксама на вось гэтую крыўду адказаць, можа крыўдай. Нам хочацца запатрабаваць, каб вот любым коштам справядлівасць была адноўлена, калі нават трэба душыць таго, хто парушыў справядлівасць. Але праўда жыцця ў тым, што калі так рабіць, гэта, ну, такая вельмі простая матэматыка. Зла становіцца роўна ў 2 разы болей. І таму, вось як Гасподзь пачынае прытчу, Царства Божие падобна вось гэтай сітуацыі. То бок Гасподзь праз гэтую прытчу ён фармулюе законы, правіла вось адносін у нябесным валадарстве. І адно з правіл, яно фактычна гучыць так: не рабі зла удвая больш, нават калі на тваім баку справядлівасць. Бо калі ты справядлівасці дабіваешся злымі метадамі, сам становішся злым, то ні справядлівасці не будзе, ні і зла стане ў 2 разы болей. І вось, даражэнькія, гэта, ну, такая, да, вельмі важная для нас, напамін. Нават калі мы 1000 раз маем рацыю, нават калі сапраўды з намі хтосьці абышоўся несправядліва, будзем старацца жыць і рабіць так, каб, дабіваючыся справядлівасці, зла не стала удвая ці ўтрая болей, чым яго і так існуе на гэтай зямлі. Амінь. Скажімо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, скажімо. Господи Вседержителю, Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Ще молимося за владикою Отця нашого, Вселенського патріарха Варфоломія і за ікзарха його, єпископа Панарета, за братів наших, священників, священномонахів, і за всіх у Христі, сестер і братів наших. Ще молимось за Богом бережену Литву, Україну, за Білорусь, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих і благовірних князів і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать, православних. Ще молимося за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів. Слугам Божим, Алле Мирославу, Оксані Алексею Гірвадесу, Антону Марисі, Георгію Єві, Ірею Олександру, Стефану Марії, Олександру Вікторії Олені, Юрію,
Дар'ю, Марині, Вячеславе, Поліні, Тетяні, Галіні, Ксенії, Івану, Олександру, Ірині, Федору, Яну, Константину, Олексію, Наталлі, воїну Павлу, дитині Івану, дитині Павлу, дитині Михайлу, дитині Максиму, Антоніни, Андрія, Галини, Євгенії, Олександра, Юлії, Олени, Віктора, Ольги, Василя, Юлії, Лариси, Софії і всім парафіянам храма цього. Щоб зберегтися всім нам від усякої скорботи, гніву, беди, недух душевних і тілесних, щоб спокійно ми жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя нашого проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за всіх, хто вимушено покинув своє доми і радіємо, і обдаровані йому всього необходного для життя на чужині. Об худшейшем вертанні на батьківщину скажемося, Господи, вислухай нас і помилуй. Так само молимся за всіх несправедливо зневолених братів і сестер наших, за їх найхудшейше визволення. Скажемося, Господи, вислухай нас і помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України в час тяжких випробувань та помилував дітей своїх воїнів, які боронять свою землю, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби, душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися живими, в мирі, здоров'ї. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Я ще молимся за перемогу народу України, за свободу нашого білоруського народу, за покаяння всіх, хто чинить зґвалт, неправду і беззаконні. Скажемося, Господи, вислухай нас і помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутних тут людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості. Бо Ти милостивий і людинолюбний Бог, єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі. Помилуй нас і спаси. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за упокоєння душ спочилих дітей Божих, завжди пам'ятного архієпископа Артемія, митрополита Филарета, Федора, Галины, Павлины, Антония, Василия, Александра, Сергея, Владимира, Натальи, Ольги, Дениса, Марии, Александра, Ганны, Зинаиды, Алены, дитини Ірини, дитини Єлизавети, воїна Валерія, воїна Анатолія, воїна Леоніда, воїна Олександра, Петра, Віталія, Михайла, Віри, Івана, Варвари, Василя, Ганни, Ніни, Неоніли, Дмитра, В'ячеслава, Ганни, Степаниди, Василя, Яніни, Василя, Галіни, Світлани, Іри, Василя, Ганни, Анатоля, Василя, і за вибачення їм усім, усякое провины, вольное ж и невольное. Каб Господь Бог уселив души их туди, где праведные спочивают. Милости Божией, володарства небесного, вибачення грехов їх у Христа несмиротного володара, и Бога нашего просим.
Господу помолимся. Бо Ты у воскресенье, життя і упокоєння спочилих дітей Твоїх, усіх, за кого ми сьогодні тут молилися, і усіх од веку спочилих, Отцов і Маті, братов і сестер наших, Христе Боже наш, и Тебе славу всем с беспочатным Твоим Отцом, и всей святым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды и на веки веков. Верные, помолимся за покликаних до святого хрещення, каб Господь змиловався над ими. Каб Он просветлив їх словом істини, каб дав їм зрозуміть Євангеліє правди, каб з'єднав їх со святой своєю повсюдною і апостольською церквою. Господи, Боже наш, який живеш на вишинях і глядиш спогадливо на покорних, який послав збавлення роду людському одинородного Сина Твоего і Бога нашого Ісуса Христа, глянь на дочку Твою, маленькую Евелину, яка сьогодні буде приймати святое хрещення, і зроби, кабы у свой час яна і усіх, хто рихтується до святого хрещення, сталися достойними води одродження, отпущення грехов, вопратки несмиротности, з'єднай їх з Твоєю святою повсюдною апостольською церквою і долучи їх до вибраного Твоєго статку, каб яны разом з нами славили Твое почесне величне ім'я, Отца і Сина і Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. Верные еще и еще у мире Господу помолимся. Дай Боже и тим, что молятся разом з нами, поспіх у житті, віри і у розумінні духовних речей, дай їм, які со страхом і любов'ю служать Тебе, принять без вины и осуждения святые Твои тайны и быть достойными Твоего небесного владарства. Как мы под уладою Твоею завжди охованные, Тебе славу узносили, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. И Херувим, мистикос и конизантес, кетезоопи отриадитун присаген гимном просадентес. Пассанин биотикина потом это мерима ностон василетун волон и подиксоменитес ангеликес ауратос дорифоруменун таксисин. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ми, що херувимів таємничі являючи животворчій Тройці Трисвяту пісню співаємо, відкладімо нині всякі житейські піклування, щоб царя всіх ми прийняли, якого небачно супроводять ангельські чини,
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. І ми, херувіма, утаємнічі, являючи животворче Троїці Пресвятую пісню, співаючи, усякий ця передкладзем життєвий клопот, как благодаря усіх ми прийняли, якого небачно супроводжає аньольська варта. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Даруйте мені, брати і сестри. Сподара нашого Варфоломея, архиепископа Константинополя, Нового Рима и Сусветного Патриарха, и сподара нашого єпископа Томіського Панарета, нехай помяне Господь Бог во владарстве Своїм завжди, і тепер і завсёды, і на веки веков, велебних митрополитов, архиепископов, епископов и святарский, монашский чин, братов і сестер супольності нашої, усіх наших ахвярадавців, усіх, хто тут співає і працює, і усіх вас, правоверних християнів, нехай помяне Господь Бог во владарстві Своїм, завжди, тепер і завсёды, і на веки веков. Добродейный Иосиф, с древа зняв почестное тело Твое, плащаницею чистою в вимі духмяности му могиле новой закрывши поклав. У пекле душою могиле ж плотью и у раї ты был с разбойником, усё наполняючи неописальный, яко живоносятся края краснейшего истину, чертога всякого царского. Показайся светлейший нам, Христе, гроб Твой, источник нашего воскресения. Вложи, Господи, благоволением Твоим силам созиждутся стены Иерусалимские, когда благоволишь и жертву правды возглашением со сожигом. Доповнимо молитву нашу Господу. За принесені чесні дарі Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолімось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, у Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших, у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і прісну Діву Марію, зі всіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Господи Боже, Вседержителю єдиний святий, Ти приймаєш жертву хвали від тих, що всім серцем призивають Тебе, прийми ж благання від нас грішних, та веди до святого Твого жертовника, і сподоби нас достойно приносити Тобі дари і жертви духовні за наші гріхи і людську несвідомість, і сподоби нас знайти благодать перед Тобою, щоб була приємною Тобі жертва наша, і щоб благий дух благодаті Твоєї вселився в нас,
і в принесених дарах цих, і в усіх людях Твоїх. Милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім. Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати. Христос посеред нас. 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 Посеред нас. Двері до мудрости будьмо уважні. Веру у одиного Бога Отца, усевладара, Творцу неба и земли, всего башного и небашного, и в одиного Господа Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного от Отца, дороженного перед усими веками, светлого светла Бога истинного, от Бога истинного, народженного и створенного, одиносутного Зайцом, с якого все сталося, яки для нас людей, для нашего избавления, сошел с небес, и вселился от Духа Святого и Девы Марии, стал человеком, был распятый за нас при Понтии Пилате, и покутовал, и был похованный, и воскрес у третий день згодно с Писанием, и взошел на небеса, и сядет справа рушайца, и здравствуйте в славе судить живыми и мертвыми, его владарству не будет конца. И в Духа Святого Господа Животворчего, яки от Отца сыходит, и Богу разом с Отцом и Сыном поклоняемся, и якого славим, яки говорил про пророков. У одиную святую повсюдную и апостольскую церкву вызнаю одно крещение для отпущения грехов, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого веку. Аминь. Станьмо добро, станьмо со страхом, будем уважливыми, как святое приношение у миры принести. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, любов Бога и Отца и причастие Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Узвисім серці. Подякуєм Господу. И справедливо есть поклоняться Отцу и Сыну и Святому Духу, Тройце
належно и правильно Тебе опевать, Тебе добрословлять, Тебе хвалить, Тебе дяквать, Тебе поклоняться на усяким месте володарства Твоего. Бо Ты Бог невымовный, неспознавальный, небачный, неспостижный, вечно исный и заужды той самый. Ты и одинородный Твой Сын, и Дух Твой Святый. Ты привел нас з нябиту у быццё, і упавших Ты знову зняв і не отступился, аж докуль не зрабіў усё, каб узвесці нас на небо і падарваць будучае Твоё валадарство. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твоему Сыну, Духу Твоему Святому, за ўсе вядомыя і невядомыя, яўныя і неяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук наших прыняць вартым, хотя и оточают себе множество арханелов, безліч анёлаў, херувимы и серафимы, шестикрылые, шматвокие, лунаючи, крыляючи, пераможную песню спяваючи, ускликаючи, вигукваючи и промовляючи. Земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышине, наславленный Той, кто приходит у имя Господняе, осанна на вышине. З цими блаженними силами, владико людинолюбний, і ми виголошуємо і промовляємо: святий єси і пресвятий Ти, єдинородний Твій Син, і Дух Твій святий, святий єси і пресвятий, і велична слава Твоя, Ти світ Твій так полюбив, що і Сина Свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Він, прийшовши, і діло нашого спасіння виконавши в ніч, як видано Його, а правдивіше, коли Він сам себе віддав за життя світу, взявши хліб у святій своїй пречистій непорочній руки, подякувавши, благословивши, освятивши, розломавши, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу після вечері промовляючи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи цю спасенну заповідь і все, що заради нас сталося, хрест, гріб, воскресення на третій день, на небо вшестя праворуч, сидіння друге і славне знову пришестя. Твое от Твоих Тебе приносим за все и деля всіх. Тебе опеваем, Тебе добрословляем, Тебе дякуем, Господи. Молим Тебе, Боже наш, еще приносим Тебе гэтые духовные, бескровные служения, просим Тебе и молим и умольваем, спошли Духа Твоего Святого на нас и на ускладенные дары гэтые, и зраби гэты хлеб каштовным телом Христа Твоего. Аминь. А тое, што ў келіху гэтым каштоўнаю крывёю Христа Твоего. Аминь. Перамяніўшы Духом Твоим Святым. Аминь. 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 Поклоняемся святым и почестным телу и крови Господа и Бога, и избавцы наших Иисуса Христа. Каб яны были для тых, кто причащается на цвіразення душі,
дзеля вибачення грахов, дзеля супольности со Святым Твоим Духом, дзеля здійснення владарства небесного, дзеля отваги перед Тобою, але не на суд, ці на осудження. Jeszcze приносим Тебе духовное гэтае служение за спачылых у веры, прайцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апостолаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мученикаў, вызнаўцаў, аскетаў, за ўсякі дух праведны, які у веры спачыў. Асабліва за ўсе святую, беззаганную, найдоброславеннейшую, славную владарку нашу Богородицу и вечно Деву Марию. За святого Иоанна, пророка, предвестника и хрестителя, за святых славных и всевелебных апостолов, за святого преподобного Левонтия Виленского, якого есть гэтая церква, святых память, яких сегодня отзначается, за всех белорусских святых, за всех Твоих святых просходайництв, яких наведай нас, Боже. И успомни, Господи, усіх, хто спочив у надії на воскресення і життя вічне. И дай им спочин Боже наш там, где охине их светло обличия Твоего. Еще щиро молим Тебе, успомни, Господи, усіх православных епископов, які правильно навчають Слово Твое истины, усіх просвитеров, диаконов у Христе, и увесь святарский и монашеский чин. Еще приносим Тебе духовное гэтое служение за увесь свет, за святую повсюдную апостольскую церкву, за тых, кто проводит життя у цноте и стиплости, за державу литовскую, уладу и войско ее, за країну нашу Беларусь, за наш белорусский народ, за Украину и украинский народ. Дай нам, Господи, мирно господарить на своей земле, каб мы жили у бяспецы и мира, лагодно и тихо, з усей набожностью и годностью. Сирот перших, помяни, Господи, великого Господара нашего, сусветного патриарха Варфоломея и экзарха его, Господара нашего, епископа Томисского Панарета, и заховай их для святых Твоих церкваў у мире, целости, доброй славе, здоровье, долголетии, каб яны правильно навучали Слову Твоей истины. Успомни, Господи, город гэты, у яким мы живем, и все городы, и краины, и тых, кто з верою живуть у їх. Успомни, Господи, тых, хто подорожничає по морі, на землі і у повітрі, хто хвореє, покутує, хто зараз знаходиться у полоні і несправедливим зневоленні, избав їх. Успомни, Господи, ахверодавцев и доброчинцев у святых Твоих церквах и тых, что памятуют про убогих, и на усіх нас милости Твоє пошли. И дай нам одинными устными и одним сердцем славить и опевать усе почестное цудовное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. И нехай будут милости великого Бога, избавцы нашего Иисуса Христа, с усими вами. Всіх святих помянувши ще в мирі Господу помолімось. За принесені і освячені чесні дари Господу помолімось. Щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний мислений свій жертовник, як духовні пахощі зі славном божественну благодать і дар Святого Духа помолімось. Єдність віри і причастя Святого Духа виблагавши, самих себе і один одного і все життя наше, Христу Богові
віддамо. Тебе мы доверяем усё наше житье и надею володару человеколюбный, и просим, и молим, и умольваем. Полечи нас вартами причаститься на небесных Твоих и страшных таемствах этой святой духовной трапезы с чистым сумлением, деле отпущения грехов, деле выбачения провинов, деле супольности с Духом Святым, для успадкования володарства небесного, деле отваги перед Тобою, але не на суд и не на осуджение. И полечи нас вартами володару, за отвагою без осуджения осмелится закликать себе небесного Бога Отца и промовлять. Яки есть на небесах, Нехай святится имя Твое, нехай прийде володарство Твое, нехай буде воля Твоя, як на небе, так и на земле. Хлеб наш насущный дай нам сегодня, и даруй нам провины наши, як и мы даруем виноватым нам, и не введи нас в спокусу, а избав нас от злого. Бо Твое есть володарство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Мир усим, головы наши перед Господом схилі. Дякуємо Тобі, Царю невидимий, що нещисленною Твоєю силою все створив, і з великої милості Твоєї все з небуття до буття привів. Сам, владико, зглянься з неба на тих, що вклонили свої голови перед Тобою. Бо не перед плоттю і кров'ю вони вклонилися, але перед Тобою, страшним Богом. Ти ж, владико, те, що очікує нас, виправ на добро кожному по потребі, тих, що плавають, супроводь, з подорожними будь у дорозі, хворих зціли душі тіл лікарю. Благодаттю і милосердям і людинолюбством єдинородного, Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки веків. Боже милостивий, будь до нас грішних. Святеє святим. Роздробляється, розділяється, небожики роздробляється, а не розділяється, завжди єсть, але ніколи не з'їдається тих, хто причащається, освячає. Иисус Христос перемагає наполнение Духа Святого. Добрословенное теплыня святынь Твоих завжди, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Сегодняшнее апостольское читание время каждого из нас, время запоминается. Потому что один нам подается, что один из способов самонадеяния осуществлялось все в этом году. Мы сегодняшнее читание ставить вельми файное питание. А что такое влада Бога? Что это феномен? Чому ми так імкнемося її зайняти, захопити, утримати, нікому не віддати і так далі. Напевно, один з головних отказів апостол Павел дав у гэтым сьогоднішньому уривку листі до Коринфянам, тому що їх сукупність мала велизарну кількість проблем, і всі ці проблеми якраз полягають в тим, хто буде владою. Чия ідеологія, чиє розуміння буде головним і самим важним. За этой погоні, за этой важності не було адзінства. Нам, беларусам, гэта ввогуле добра зразумела, тому що ми здольні єднацца супраць, а калі справа доходить до єднання
веру одних, других, этих и так далее. Вот Павел сегодня пропоновує вельми зручний, вельми файний, але такий складаний спосіб гэта робити. Улада – гэта ў першую чергу адказнасць, а ў другую чергу гэта, ну ці не ў другую, гэта непаслядоўна, а это адначасова справа, якая адбываецца абсалютна адначасова, гэта не замінаць, не ладзіць перашкод Евангелію Христову. Калі праз нас да іншых, за каго мы несем адказнасць, перад кім, над кім быццам у нас ёсць улада, праз нас пераходзіць Евангелие Христова, Слово Бога, які прынёс іншы, прынцыпова іншы спосаб стасунку, які называецца любоў. Калі мы здольны кожнаму засведчыць, што кожны, незалежна ні ад чога, ён любімы, так як і мы любімыя Ісусам Христом, тады утрымоўваць якім не было пальцамі уладу не будзе патрэбы. І змагацца за яе таксама не будзе патрэбы, таму што улада – гэта ў першую чаргу адказнасць за іншага, хто побач з намі, за таго, хто далёка ад нас, але гэта адказнасць. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй и уратуй, и доброслови усіх нас молитвами пречистой Мати Твоей, святое успение, якой мы святкуем. Со страхом Божиим, верою и любовью приступим. Благословенный Богородице на Господа, Господь Бог и разъявился нам. Веру, Господи, и вызнаю, что Ты сапраўды Христос, Сын Бога Живого, что Ты пришел в свет грешных избавить, яких перший есть я. Еще веру, что в это есть само почестное тело Твое, и это есть сама почестная кровь Твоя. Молюсь Тебе, даруй мне провины мои вольные и безвольные, зробленные в слову и в справу, сведомые и несведомые, и сподоби меня неосужденно причаститься, причистить Твоих таинств, Господи, узбавление грехов моих, ужицы вечное. Аминь. Вечере Твоей тайной, сегодня, Сыне Божий, причастником не дозволь быть, ворогом ко мне не в этом тайны. И не дам Тебе поцелунка, як Юда, как разбойник вознавить Тебе. Помяни меня, Господи, во владарстве Твоим. Нехай не в суд и не в осуждении будет мне в причастии святых Твоих таинств, Господи, а на избавление грехов моих, на житие вечное. Аминь. Раввины, что причащается, святых почестных, тела и крови, Господа Бога избавца нашего Иисуса Христа, дай мне века причащается, святых и почестных тела и крови, Господа Бога избавца нашего Иисуса Христа, святых и почестных тела и крови, Господа Бога избавца нашего Иисуса Христа, силу и кровь Христовую. Тело и кровь Христа. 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 Аллилуйя!
Аллилуйя, аллилуйя. Отмый, Господи, грехи их, что поминались тут. Прибываю почесную молитвами святых Твоих, заужды и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Збав, Боже, людей Твоих, и доброслови спадщину Твою. Мы, Матери правдивое свято, приняли Духа Небесного, слышали правдивую, поклоняемся нераздельной Троице, Твоя нас избавила. Добрословенный Бог наш, завжди, тепер і завсёды, і на веки веков. Ты узнесся на небо Божие, и по всей земле слава Твоя. Ты узнесся на небо Божие, и по всей земле слава Твоя. Ты узнесся на небо Божие, и по всей земле слава Твоя. Несу Твои святости. Аллилуйя, аллилуйя. Станьте ровно, принявшие святые, пречистые, небесные, животворчие, страшные, небесные, Христовые таемства. Належно подякуем Господу. Заступи, избав, помилуй и заховай нас, Боже. Ласкою Твоею, попросивши, каб день гэты был досконалым, святым, мирным и безгрешным, сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдамо. Дякуем Тебе, человеколюбный володару, добродею душ и тела наших, что Ты сегодня зробил нас вартами быть удельниками Твоих небесных и несмиротных таемств, выпростай на шлях, умацуй нас усіх у страху Твоим, заховай наше життя, керуй нашими кроками по молитвах и заступництве, всеславные Богородицы и Вечно Девы Марии и усіх святых, бо Ты освячение наше, и Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. В мирі вийдемо, Господу помолімось. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи. Освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це божественною Твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом бережений Литві, парафіянам святого храму цього, всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
благословением Господне на вас, Его ласкою человеколюбством завжди и теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе, Боже, надея наша, слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. У воскреслый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами прочистой своей Мати, які у святих Отця нашого Яна, архиепископа Константинопольського Златоустого, святого преподобного Лявонтія Віленського, якого є гэтая церква, молитвами усіх святих білоруських, святих і праведних богайців, які мої Ганни і усіх святих, нехай помилує і збавить нас, бо він добрий і чоловіколюбний. Тропар Успенню. Пресвятая Богородице, чуем, узвеличаем Тебе, неизменная, пути мы с Бога нашего. Успение Твое. Со святом Успення Девы Марии, дорогие, сегодня мы протягиваем вот это святкование. И еще раз хотел бы нагадать про вот гэты сенс теологичный и антропологичный гэтага свята. Вот есть фактично две природы человека. Гэта вось гэтая прырода фізічная, якую мы зараз носім, і такая прырода, яна таксама фізічная, гэта не існаванне духа, гэта існаванне фізічнага цела, але цела пазбаўленага ад граху. І вось такую прыроду абноўленую, асвячаную Божай энергіяй носіць Господь Ісус Христос, які памёр і уваскрос. І вось гэтую новую абноўленую прыроду носіць таксама Дева Марыя, якая памерла, але была уваскрашонай Господам Ісусам Христом. І такім чынам яна стала першай з роду людскога, першай за Господом Ісусам Христом, трэба удакладніць, хто прыняў ужо вось гэтую новую асвячаную прыроду. І вось гэта шлях, якім праходзіць чалавек ад смерці да жыцця. Пра гэта апостол Павел кажа так, што чалавек як зернятка. Калі зернятка упадзе ў землю і захаваецца, яно не прыносіць плод. А калі яно падае, памірае, але з яго вырастае новы расточак і вырастае новае жыццё. Вось так і чалавеку. На жаль, вось у гэтай нашай прыродзе зямной, пашкоджанай грахом, мы вельмі добра ведаем, апостол Павел пра гэта кажа, пра гэты парадокс. Ён кажа: не знаю, што такое робіцца. Добрае, якога хачу, не раблю, а злое, якога не хачу, раблю.
І вось гэта сітуацыя вядомая абсалютна ўсім нам. Каб зрабіць штосьці добрае, нам трэба напружвацца, а злое само сабой атрымоўваецца. І вось, на жаль, вось гэтая пашкоджаная грахом прырода, яна заўсёды нас цягне ўніз. Ніколі нам не дазволіць па-сапраўднаму злучыцца з Господам, ніколі не дазволіць па-сапраўднаму прыняць усю паўнату Божай энергіі. І таму шлях такі, які быў у Хрыста, які ў Божай Маці, праз успенне, шлях да вось гэтай славы нашай прыроды, славы нашага цела, ён ідзе праз успенне. Гэтым шляхам прайшоў Гасподзь Ісус Христос, гэтым шляхам прайшла Дзева Марыя. Яна уваскрашоная, таму мы гаворым пра гэтае свята, як пра свята Пасхі. Яна жывая, і менавіта таму, што яна жывая, яна можа нам ва ўсім дапамагаць, і мы заўсёды можам з ёй мець жывыя і напоўненыя любоўю і сілай стасункі. Это я сказаў слова «сіла» і падумаў пра Еўгена. Еўген заўсёды крытыкуе культ сілы. Да, но я не ў тым сэнсе, Еўген. Добра, даражэнькія, са святам вас, няхай Дзева Марыя ахінае вас сваёй любоўю, і хачу пажадаць усім нам, каб да свайго асабістага ўспення мы шлі не са страхам, а каб шлі з паўнатой веры, і каб гэта быў лёгкі, светлы і нават радасны пераход ад адной формы існавання да іншай формы існавання. Са святам, з багародзічнай летняй Пасхай вас, і няхай Дзева Марыя і Гасподзь Ісус Христос дабраслаўляе ўсіх нас. Зараз падыходзьце да плашчаніцы, я даю агульнае усім дабраславенне. Падыходзьце, прыкладвайцеся да плашчаніцы, памаліцеся Дзеве Марыі і запрашаем да сталу, які сёння я не падрыхтаваў. Сёння Зоя моя не змагла прыйсці ў царкву, таму будзем есці тое, што ёсць. А калі нічога, то будзем піць. Прийшла, у нас сьогодні іменинниця, вона дійшла, я приготувала їй подарок. Так, Таня побачила. Ага. В мене зараз було откровіння, Тетяна. Я розкажу, дозвольте, я розкажу, як я з вами познайомився. Це були, буквально перші служби, які ми служили в нашому екзархаті. Я служив українською, ще в українському домі. І вже зараз я трошки краще можу говорити українською, а тоді я так собі. Я говорив так, як говорили в мене в селі. І я сказав таку форму зворота така, «віте». Це означає «ви». Але в нас говорять «віте». І гляжу, тоді стояла Тетяна, і гляжу в її на очах сльози. Думаю, що я таке сказав? А оказується, Тетяна, вона родом з Луцька, і її там діди і баби жили десь ближче до нас. І в їх так само живуть, много літа їм. І в їх так само говорять цю форму «віте». Так от, Віта, Тетяна для мене з того часу моя подруга добра і сестра. І, правда, від усієї душі, дорога Тетяна, поздравляємо вас, і нехай Господь заховує вас на многі літа. Многое літо. Ходи сюди.
подарок тобі і благословіння. І обнімаю, дорогенький. Дякую, отче. Сте Боже, спаси моя літо. Так, все, підходьте до плащаниці. Все, всім до зустрічі. Дякую великим, хто з нами був. До зустрічі про тиждень. Тісь Георгій. Ти зробиш трансляцію? Тісь Георгій пообіцяв, що про тиждень. Все, пока.